минає 40 днів. Нескінченних днів, які ми перебули без першої скрипки в житті й роботі, без нашого Сергія Орла. Такого рідного, потрібного, активного у всьому, що наповнювало кожен Богом дарований прожитий рік. Кожен день. Наскільки рідним був Сергій Орел, тепер відчутно у гнітючому болю, який засів всередині душі і виринає лише в безголосому стогоні. Збесилена від плачу, не може повірити у втрату родина. Розгублена до нотних сторінок беруться музиканти. Телефонують керівники і солісти колективів з усієї України, яким Сергій Орел подарував величезну частину себе в музиці. Збігаються сльози у дітей, яким Сергій Орел писав пісні і привив до праці те, що не називається словом «треба», а що називається «люблю». Як не вистачає Сергія Степановича співакам і вокальним колективам, репертуар яких поповнився унікальними аранжуваннями. Не вистачає його визнаним професіоналам-інструменталістам і невідомим самоукам, яким геніальний маестро ніколи не відмовив. Я потрохи роздаю. Хто просить, ділюся. Пишу людям нові твори, хто приходить і хто дзвонить, як в оркестровому кабінеті, так і на коліні. Пишу, хай грають. А цей багатотонний репертуар показує на скляну шафу, в якій з педантичною акуратністю складені партитури «Я сам не подужаю». Що дав мені Господь в голову, в руки і тіло, я зробив. А при теперішньому розкладі в суспільстві випуск матеріалів, та ще й в таких розмірах – з доброю усмішкою прозвучали слова маестро. А що криється за усмішкою? Надія на кращі часи чи доручення тим, кому він був корисним, кому грав, кого вчив і хто так захоплювався від емоцій. Це і роздуми, і заклик, бо митець ніколи не квапився увіковічнити сам себе за життя. Так вийшло, що за це тепер відповімо ми, живі, яким він довіряв, а за дні до останнього подиху і просив, аби його музика звучала. З настановами і репертуаром Сергія Орла у великі люди, зокрема в керівники та солісти гуртів, вийшли 280 українських музикантів, які не завжди поспішають відповісти на запитання, чию музику граєш. Та Орел мудрий, для всіх доступний і поблажливий, на це не звертав уваги. На все свій час. Бог добрий. Відчайдушно працьовитий, великодушний, прямий в помислах і словах, принциповий і вимогливий в професіоналізмі – нескорений перед хмарою шкідливих зависників, крізь яку протіснявся все життя, прицільно знаючи свою місію на землі. Сергій Орел отримав найвищі визнання світу як людини-митця, а сам був нагородою нам, хто розуміє його значимість. У стосах рукописів Сергія Орла більше тисячі оркестрових партитур, які систематизуються до друкованих видань, численні авторські твори у інструментально-вокальному аранжуванні, а ще недописані мелодії для його другої родини – оркестру «Аркан», незакінчені пісні для хорів, незакінчені знесиленою рукою у лікарняній палаті в останній зимній домівці музиканта. Кожний вихід на сцену Сергія Орла слугував ознакою свята – вибуху позитивних емоцій. А для нього кожен виступ був і щастям, і випробуванням, що супроводжувався болями. Болями, які точили протягом довгих років. Болі відчував тільки він, а глядачі бачили впевнено життєрадісного скрипаля-віртуоза, якого, здавалось, більше нічого в житті не турбує. З кожною сходинкою на сцену маестро виривався з замкнутого больового кола і залишав його за кулісами. Хіба цьому може бути інше пояснення, як чудосила Божа, що зміцнює у потрібний момент? А ті незлічені дрібненькі нотки, які звучали в інструментах, останні 20 років творилися напівзрячим оркеструвальником. Лише близькі знають про складність стану здоров'я музиканта, який офіційно був інвалідом зору та судин ніг. Це було невидимим публічно, адже Бог оберігав талант віртуоза, доки це було можливо фізично. 15 років на ногах Сергія Орла тримав кращий з кращих – судинний хірург Іван Гуц, який чудотворним способом рятував пацієнта, даючи можливість працювати у звичному ритмі. В інших проблемах зі здоров'ям Бог теж вказував дорогу до добрих лікарів. Нові партитури, сцени, гастролі, міжнародні гуцульські фестивалі, в яких оркестр «Аркан» Сергія Орла виконував головну роль, зйомки обласних та національних телеканалів і кіностудії, мистецькі проекти під патронатом міського голови Надвірної, культурно-мистецькі заходи районної влади, місцевого відділу культури та обласного управління. Орла з «Арканом» вистачало на все.
на всіх. Впродовж років як музичний керівник Сергій Орел створив серйозну музичну базу фольклорно-етнографічному колективу «Шовкова косиця», заснованого дружиною Любов'ю. Довший час музичним театром керує донька і завдяки репертуару, створеному Сергієм Орлом та спільному, притаманному родині максималізму в роботі, колектив багаторазово отримував перші місця та гран-прі на престижних конкурсах. Онучці Любі, яку любив понад усе, який встиг заграти весілля і потішитись її уже синочком, допоміг у створенні церковного хору і писав для нього постійно, до останнього дня земного життя. Важко осмислити, як людина може стільки працювати при тому, що постійно болить. Тепер болить нас. Болить без нього кожна істинотворча душа. Болить музика, написана його рукою. Болить скрипка, яка вірно служила, а тепер самотньо жде хоча б погляду господаря. Не дібрати слів, як важко. Та не вправі ми, хто любив його, піддатися тілесним слабкостям і опустити руки. Крилатий маестро цього не одобрить. Цей скарб є неоцінимий, його треба цінувати і давати визнання при житті. І так, щоб не відчували, що є українська влада, яка думає, піклується і допомагає. Як справжній орел, півстоліття феномен Карпат окриляв на висоті. Його дар, його потенціал з молоду були в центрі уваги знаних митців. Особистість Сергія Орла була відтворена на полотнах художників і у посвятах відомих письменників – за життя і по смерті. Вірш члена Національної спілки письменників України Марії Дзюби – маестро Сергію Орлу. «Співає тобі колискову тиша, спочинь, підклавши крило під скроню. Нотами зорі тремтять во вишнях, скрипці сняться твої долоні. Цій найчутливішій серця далі, строга, як завжди, футляру постіль». Вгору рельєфно застелена. Амінь. Дневі, що плакав, сміявся млосно. Завтра вам гордо удвох кружляти в пренепорочній небесній парі. Юним, палким тебе знов завзято зробить її антикварна старість. Вірш лауреата численних літературних премій, іменем якої названа вулиця у місті Надвірна Ірини Яцури – диво Скрипаль. У залі завмерли. А скрипка-чаклунка то сипала перли, сміялась лунко, то кликала в гори, струмочком дзвеніла, злітала між зорі коханням на крилах, то враз соловейком вона щебетала і ніжне серденько в ту пісню вкладала. Скінчилася казка, така величава. Повірити важко, що спиті вже чари, але не перестрах, грім оплесків залом, і браво, маестро, раз по раз звучало. У відповідь дружина Сергія Орла написала музику на вірш Ірини Яцури «Таємна музика», а Сергій Орел оркестрував твір. Нас кличе в сад, де в парі весело кружляє з літочком наш листопад. Останнім променем осіннім літеплом зігрій мене, і вогні сприяє до тебе. Яким чином? Вдома про роботу, на роботі про роботу, і весь час про гуцульську, на гастролях про роботу, і весь час про роботу, і про роботу. Домашні проблеми відсуваються на задній план. Поезія члена Національної спілки письменників України видатного Нестора Чира, маестро Сергієві Орлу. Він вродився скрипалем. Спелюшок був таким, наче скрипка. Вигравала в ньому краю рідного дивна струна,
А як вперше заграв, тонко світ з несподіванки скрикнув. І забриніла весна, і захлеснулася цвітом вона. То була тиха ніч, наче писана в зорях корона, коли небо прийма думи тих, хто від пісні воскрес. А скрипаль посипав ніжним звуком вишень білі скроні і злітав, мов орел, в оберіг таємничих небес. Заніміли світи, і стожари затихли незрушно. Соловейко спинив ручаї полюбовних рулад. А скрипаль вигравав, що аж тіні світились на грушах. І божественно лився мелодій дзвінкий водоспад. Десь у хащах лісів тихо папороть очі відкрила, коли музика гойна на космач далекий пішла. На брустури, наверх, на кичери, де врода і сила, де тремтить, як ніде, дивовижа лелекі крила. Гой! І грав той скрипаль, що аж мовкли весільні цимбали, і з тонкої струни ніжну пісню точив, наче кров. Просипались гуцули і в смерек верховинок питали: «Це ж музика, який в наші гори бувалі прийшов?» Мо вернув Орфенюк, звідки ще ні один не вертався. Мо для дзвінки за злото наймив скрипаля Довбущук? А скрипаль ворожив і дитинно до струн усміхався і лягав на метафори вільних віршів кожен звук. Вів скрипаль свою душу таємним плаєчком у гори, де ранкова зоря, іначе жінка оголена даль. Він упевнено знав, його долю в країна пригорне. Він вродився скрипалем. Він і нині маестро скрипаль. Сергій Орел за життя Нестора Чира написав на його вірші ряд пісень, в числі яких «Горянки», пісня про надвірну та мамин образ. Фрагмент вірша столичної поетеси Евеліни Гронської, написаного на 9-й день пам'яті маестро Орла. Коли на сцену виходив Орел, якось непомітно. Секунда за секундою тіла слухачів щось відривало від сидінь, підіймало в повітря і тримало в такій шалено позитивній напрузі, яку приглушити аж ніяк не хотілося. І так до останньої виграної нотки. Долям секунд не наздогнати нот-марафон з-під ваших рук. Долі секунд в останній палаті – добігли останнього такту мук. Так щиро ви жили і так реально, здається, що краю цьому нема. Ви – справжній орел, скрипаль геніальний. Чому наше сонце злягло в туман? Чому ваша посмішка в залі зі сцени не зможе зустріти, як звиклось, теплом? Чому вмілі пальці й смичок феномена не рушать на вступ зі своїм арканом? Ви були творцем, що творець нам призначив, відважно вийшли у роботі на риск. Приймаючи всіх, кому ви – чогось значив, казали на пам'ять, даруй вам диск. В духовну ви вийшли реальність? Незнану. Незнану всім нам, хто лишився без вас. Ви – перший орел, і орел ви останній. І з вашими крилами щастя був час. Заграйте нам з неба, ми спинимо всі справи. Пишіть ті мотиви, що ліком були. Скажіть хоч у снах, і ми зробимо як треба, щоб ваші мотиви віками жили. Ще все у словах, свіжі рани від втрати. Ще все у сльозах, що стікають до ніг. Щоб жити орлу, грати, а не вмирати. Та дякуємо Богу, його він беріг. Чому нам, творящим, у слові творящим, поетам і далі, де він, там і ми. Подяки, дипломи, звання і медалі вручали, та Боже, на себе прийми. Талант лиш від тебе, наш Отче Небесний, і дар, хто що має, від тебе творець. За ті нагороди ми просимо одного – дай більше землі справедливих сердець. Сердечок орлових, що билися гучно, і струнам це вдалося нам донести. Сердечок, як в нього, що в темпі і влучно, у музики всесвіт вдалося провести. Чому ж то так гірко, наш ніжний скрипалю, повірити в те, що вас тут нема? Чому замість того, щоб ми вас вітали, на березень зрушила чорна зима? Біда тим, хто близько, і тим, що іздалі, не будуть вже брати мелодії від вас. Ви рано пішли, що би нам не казали, не був це природній відведений час. Для нас світи, я не
вірш пам'яті від друзів-музикантів з Коломиї. Орел у вільному польоті, висотний, незалежний, людина з крилами в роботі злетіла ввись безмежно. Де сонце променем розпише рясні орлові ноти, його там зачекалась тиша для творчої роботи. Мабуть, збереш там старожилів у склад нових оркестрів й хори, що твоє заспівають, довершено небесно. Мабуть, зустрінеш там немало знайомого народу. Дай Бог, щоб і батьків зустрів, і старших свого роду. Там стільки на горі музик, що їх ти так любив. Ті, в кого вчився і кого вчив, кому щось дав навік. В країні орли, як ніхто, ти вірно послужив. Нехай опустять очі ті, хто недооцінив. Всі знають, півстоліття тут народним ти писав. Вони отримали звання, а ти чомусь не взяв. Чи ще по смерті подадуть просроченим числом, чи достай так, що ти лишивсь заслуженим орлом. Ой, не одного сплутав біс, а руки золоті несли свій хрест і терпенно грали по струнах на хресті. Бо був ти вище і літав ти вище всіх орлів. Не кожен це тобі прощав, а ти усіх простив. Людина з крилами в роботі злетіла ввись безмежно. Тепер ти в вільному польоті, висотний, незалежний. Вірш молодих років Сергія Орла, який присвятив колега з гуцульського ансамблю. Соліст з 14 років, а з 18 вже й керівник. З орлятка виріс дальноокий, швидкий у всьому чоловік. Лиш будить скрипочку поволі, щоб стріти впевнено свій зал. І на фінал у звичній ролі вклоняться під емоцій шквал. Ти ніби творіння неземне, красиве шаленство твоє, постава й усмішка приємна. Без міри талант в тебе є. Скрипаль ти направду від Бога, тож грай і керуй, і твори. Хай буде зелена дорога, простора і завжди до гори. А ми все з тобою подолаєм, а ми все з тобою подолаєм. Як ми все сьогодні пошукаєм, як ми все сьогодні пошукаєм. Напевне, луха чи що? А ну, питайся ти. А мама ваша де? Так, як за Машку, так і буде. Слухай, Вера, то вона війде з дрібляти, да? Вірш пам'яті Сергія Орла від онучки Люби. Ти мав замість душі музичний всесвіт, а замість жил у тобі струни скрипки простяглись. Тепер підкорюєш ти інший світ, небесний. Напевне, від земного ти втомився. Для тебе там вже інші квітнуть весни. Ще так багато міг сказать, навчить. Але покинув світ цей ти, тілесний, струна остання зболено мовчить. Тебе від нас забрав Отець Небесний, та музика твоя живе в серцях. Ти ще до нас повернешся, бо ти воскреснеш, коли допишеш пісню для творця. Один з перших світил наставник Василь Іванович Попадюк, і про якого я завжди, коли співаю над вертепом «Звізда ясна», я ні про кого не думаю, тільки думаю про нього. Це було світило. І я завжди згадую своїх батьків, свою родину, яка пішла. І хочу цей твір посвятити їх пам'яті. Твір реквієм.
В багатьох серцях Сергій Орел залишився як людина світло, як людина свято, як митець з надзвичайно широким розмахом і оптимістичною вдачею, як людина, що ніколи не шукала легкого хліба. У ставленні до людей керувався виключно словами молитви «І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим». Не вмів ображатися і таїти злобу. Будучи великим даруванням, ніколи не показував гордині. Замість того хвалив тих, хто значно поступався у здібностях і вміннях. Всіх вислуховував і піднімав духом. Нехай же дух орла, який ми відчуваємо поруч, знайде притулок в розумі і тілі достойної людини, яка продовжить його геніальну справу за призначенням Божим. Субтитры сделал DimaTorzok.